Та як зараз ви часто ходите у ресторани? У ресторани? По вихідним, коли чоловік запрошує. Взагалі не ходжу, вибачте. Пару раз в неділю, в місяць, може бути, буваю, захожу. Ой, зовсім не ходжу. І взагалі я приїхала до вас в місто, чоловік в госпіталі, тому я... Так. О, ні, тільки коли чоловік приїжджає, там раз на два місяці, напевно, коли в нього є можливість, а то може з ним виберемося. А так ми краще вдома посидимо. Раз на два тижні, на три тижні. Ну, раз на місяць, що? Може, так. Да. У ресторан? Так. Да. Ну, останній раз була где-то, може, неділя дві назад. Скажіть, будь ласка, якось війна вплинула на походи у заклади харчування? В перші місяці так. Зараз вже не так, тому що війна вже стала... буденністю, і тому я просто продовжую жити там на день народження, ще кудись я йду у заклад. То я думаю, це ніяк не зв'язано. Ніяк не вплинуло. Ніяк не зв'язано, да, з війною. Ну, максимум Макдональдс йому попасть, коли ну, тривога, і все. Та вплинула, ну, звісно, і на нас, і ну, взагалі, як перше час чуми. Ну, я розумію, що потрібно якось жити, але... повинні розуміти всі, якою ціною, і коли дивишся, там нічні клуби працюють після комендантської години, ну, неприпустимо якось. 100%. Я думаю, війна, в принципі, вплинула на рівень доходу кожного, плюс підвищення рівня цін теж сказується. Тому, да, я думаю, раніше це було набагато частіше, ніж зараз. Чи є у вас у місті якісь там улюблені заклади, і що ви там замовляєте частіше за все? Ну, прям улюблених немає. Я не їм м'ясо, я люблю смачну рибку і люблю смачненькі десерти. Тому де таке є, туди йду по-різному. Мені дуже подобається, по-перше, грузинська кухня. Я фанатка мами Клянусь, Порічвені в Дніпрі. От, дуже мені подобається Брукс, мені подобається 1920. От, з улюблених страв я дуже люблю хачапурі з сиром, дуже люблю десерти. Ну, мені подобається Roadhouse. Это возле Даффи, где-то недалеко находится.